не знаєш, як знімаються передачі? А потім з чого він виріже тільки наші розмови, тому що це саме адекватне, що може бути. Одна мать і земля, ти наче не доспала, ти до зорок мяне з малих лет увяла, і в дорогу далеку ти мяне в космопорт проводжала, і рушник вишив